Так, вітаємо, хто дивиться нас в прямому ефірі, наживо, на порталі daily.lviv.com, на сайті Львівського прес-клубу, а також у Луганську, на сайті громадської організації Луганської. Зараз мій колега, голова Луганського медіаклубу Сергій Сакадинський, назве цю адресу. Сергію, допоможіть мені, на якій адресі? ngo.lg.ua. Дякую, дякую. От такий спосіб ми переконалися, що ми всі на зв'язку. І з приємністю під час другого нашого увімкнення з Луганськом відеоміст «Марафон», відеомарафон «Україна вибирає президента». Називаю гостей, учасників цього діалогу у Луганську. Дар'я Левчук, голова Луганської громадської організації «Ліга жінок-виборців». Олексій Кормілецький, голова громадянської мережі «Опора» у Луганській області. І Сергій Сакадинський, голова Луганського медіаклубу, наш партнер в організації проведення цих відомостів, партнер Львівського прес-клубу. У Львові ми вітаємо Оксану Дощаківську, виконавчого директора Львівської обласної громадської організації, Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Доброго Ольгу дня. Стрелюк, координатора кампанії спостереження за виборами у Львівській області громадянської мережі «Опора». Впродовж дня, відколи ми працюємо з Луганськом, Одесою і Донецьком, у нас вже виробилося такий формат, що ми спочатку надаємо слово недалекому, а близькому нашому сходу. Так ми з Одесою і з Донецьким жартували. Яка ситуація зараз в Луганську? Ми розуміємо, що статистика, суха статистика не на користь 25 травня і дострокових президентських виборів у Луганську. Але що крім статистики? Що засвідчує статистика і що залишається за дужками цифр? Які емоції, які почуття, які думки зараз у Луганську з приводу 25 травня? Хто буде відповідати? Прошу вас, хто першим? Можливо, Олексій Кормілецький, голова громадянської мережі «Опора» в Луганській області. Зручно вам розпочати розмову? Так, звісно. Я можу говорити, так? Так, прошу. Отже, що за статистикою? Які емоції, думки, сподівання? Який аналіз? Я хочу поприветствовать наших коллег со Львова. К сожалению, сегодня не так спокойно в Луганске, как в многих других городах, в Львове, в центре и западе Украины. Но я хочу заверить, что в Луганске на самом деле очень много луганчан, жителей Луганской области хотят сегодня прийти на избирательные участки и сделать свое волеизъявление. Сегодня у нас президентские выборы, как и во всей нашей стране, но, к сожалению, у нас они проходят очень неспокойно. Если сказать о том, что сегодня у нас было, как проходили президентские выборы, если позволите, я просто о нескольких тенденциях скажу. Во-первых, надо отметить, что президентские выборы в Луганской области проходят лишь на двух избирательных округах из 12. Почему? Потому что невозможно провести на территории 10 округов президентские выборы в условиях, когда невозможно гарантировать безопасность членов комиссии, невозможно гарантировать перевозку бюллетеней и другой избирательной документации, и невозможно обеспечить работу комиссии в условиях, когда члены комиссии просто боятся выйти на работу, работать членами комиссии, боятся за свою жизнь, боятся за жизнь своей семьи. Сегодня мы столкнулись, как уже на протяжении месяца, определенные сепаратистские группы держат в накале страстей, терроризируют, наверное, правильно сказать, население Луганской области и делают все, чтобы сорвать президентские выборы в нашем регионе. Ну, к сожалению, у них это получается, и даже те два района, два благополучных относительно района, это 114 и 115 избирательные округа с центром в городе Сватово и в городе Беловодске, к сожалению, даже там далеко не во всех районах прошли сегодня выборы президента Украины. Они не прошли в Станично-Луганском районе, они не прошли полностью в Славяно-Сербском районе. Буквально час назад в городе Новоайдаре буквально началась перестрелка, идет вооруженная борьба, идет захват, вооруженный захват с сепаратистами участковых комиссий, в том числе захват бюллетеней. Даже там, где выборы с утра еще начались.
Многие участковые комиссии из-за этого были вынуждены досрочно прекратить работу, прекратить голосование, прекратить работу избирательных комиссий, чтобы эвакуировать всю избирательную документацию и чтобы спасти хотя бы то волеизъявление граждан, которые успели проголосовать в первой половине дня. Но это лишь часть Новоайдарского района, где сейчас очень неспокойно, я бы сказал. Также на протяжении дня сегодня были похищены урны для голосования, были зафиксированы угрозы против членов избирательной комиссии. Все это делается лишь для одного, для того, чтобы напугать, для того, чтобы сделать невозможным волеизъявление граждан. В социальных сетях активно призывают не приходить на избирательные участки. Еще вчера объявили о том, что будут взрывы, о том, что это опасно для жизни. И если луганчане придут на избирательные участки, то это может быть небезопасно. К сожалению, все это из-за этого люди напуганы. И провести в такой атмосфере прозрачные, честные, полноценные выборы, конечно же, очень сложно. Я уже молчу о том, и давайте вспомним последними пунктами. Полноценно, активная агитационная кампания в Луганской области она не проходила. Она была на крайне низком уровне. Но я хотел бы отметить еще другое. В целом, выборы в Луганской области состоялись. И это главное. Да, они состоялись не на всей территории, да, они состоялись лишь в двух округах, но главное, что они состоялись, и хотя бы часть жителей Луганской области смогли проголосовать за президента Украины. Я считаю, это очень важно. И очень важно, чтобы как можно больше людей смогли проголосовать сегодня. Буквально сегодня и за последнюю неделю в нашу организацию обращалось огромное количество избирателей, которые говорили, как мы можем проголосовать. Особенно сегодня у нас было, наверное, около 100 звонков, которые говорили, это были жители областного центра, которые говорили, как мы можем проголосовать. Мы готовы поехать в Сватово, мы готовы поехать в Старобельск. Скажите, на каком округе идет голосование, мы хотим проголосовать. Но, к сожалению, это право у них забрали. И вина на этом лежит, мы знаем, на ком, вина лежит на определенных, террористических группах, и я думаю, что в будущем должна быть дана оценка тому, правовая оценка, криминальная оценка тому, что происходит сегодня в Луганской области. Дякуємо, Олексій Кормілецький, голова громадянської мережі «Опора» в Луганській області. Тоді ми закінчимо луганську частину нашого відеомосту. Я попрошу висловитись Дарію Левчук, голову Луганської громадської організації «Ліга жінок-виборців». Ви так само підсумуєте оптимістично, що вибори на Луганщині, в Луганській області відбулися? В принципе, да, но я бы хотела еще отметить, что, да, как сказал Алексей, что у нас только в области два округа, на котором состоялись выборы, это 114-й Беловодск и 115-й Сватово. Также хотела отметить, что, да, поддерживая и, может, дублируя слова Алексея, то, что люди хотят голосовать, но у них нет этой возможности, тем, что многие люди, да, у нас на горячую линию поступали звонки с вопросами, как они могут проголосовать, где они могут проголосовать. Также поступала информация о том, что люди, в том же Луганске, да, в областном центре, не приходили на свои участки, хотели проголосовать, и что они видели? Они видели распоряжение, да, так называемого народного губернатора об отмене выборов, даже она поступила фраза о том, что на нескольких участках, на которых могли состояться выборы в Луганске, Луганской области, стояли вооруженные люди, которые просто запрещали заходить людям в участки и просто-напросто их прогоняли с этого места. Да, люди звонили, люди говорили нам об этом, давали какую-то информацию. Также хотелось бы отметить, да, что по инициативе организации был создан онлайн-сайт для голосования, онлайн-голосование, да, как социологический опрос. Поскольку у нас выборы состояли на около 10% населения Луганской области, а для других 90%, которые хотели бы высказать свое мнение, мы разработали, да, как я уже сказала, сайт выборы.lg.ua, на котором происходит онлайн-голосование за президента Украины 2014 года.
8 часов утра открылось голосование на данном сайте. Многие люди, да, начали проявлять большую активность. Очень высокая активность была до 12 часов, пока на сайте не была совершена DOS-атака. Эту атаку мы пытались отбить в течение 1.5–2 часов. После того, как она была отбита, сайт начал работать, и к 4 часам уже количество людей, которые проголосовали, превысило 4000 людей. Но после 4 часов DOS-атака снова возобновилась, снова подвергается сайт выборы UQA атаки. Всячески программисты и администраторы сайта пытаются отразить эту атаку, пока это успешно. Мы надеемся, что до 8 часов сайт продержится в полной активности, в полной работе, для того, чтобы люди смогли проголосовать. И мы надеемся, что в 8 часов вечера мы уже сможем официально сказать результаты нашего социологического опроса, кому, собственно, люди хотели бы отдать свой голос за президента 2014 года. Дякуємо дуже і будемо вдячні, якщо ви ці результати розійшлите за базою даних широких ЗМІ, зокрема і до нас, до Львова, до наших львівських ЗМІ, до Львівського прес-клубу, ми їх поширимо, якщо вони у вас будуть після 20-ї години. Хорошо, я думаю, Сергій дасть мені контакти, і я ми вам вишлю. Так, хорошо. Так, Сергію. Звертаюся до Сергія Сахадинського, голови Луганського медіаклубу. Що змінилося для вас з часу нашої попередньої першої розмови, кілька годин на тому? Ну, власне, ситуація, власне, мало змінилася в Луганську, в принципі. Все тихо, все стабільно, ніхто не сприяє, ніхто не голосує. От, тому, ну, в принципі, ну, додати до того, що було станом на першу годину. Ну, ви дуже влучно характеризували, така тиха стабільність, так? Тиха стабільність, таке болото, воно там, ну, я кажу, ніхто не стріляє, ніхто не голосує. І не голосує, і не галасує. Нема... І не галасує, так. Це от влучно сказано. Так воно, в принципі, дійсно і є. Так, зараз ми переходимо до... Чи передамо слово Львову, щоб влитися в цей діалог. Я не знаю, трошки важко реагувати після оцього в доброму розумінні львівського виборчого болота, в лапках я беру, коли так якби все стабільно, спокійно, так? І ота тиха стабільність в Луганську. Але як їх збалансувати, як оці дві посудини виборчі вирівняти, я не знаю. Другий тур навряд чи може бути таким рецептом. Ну, я думаю, що в даному випадку взагалі не виборчий процес буде вирівнювати ситуацію. Виборчий процес – це тільки один з перших кроків, який потрібен державі, але за ним мають слідувати наступні, в тому числі, які мають стосуватися не лише, скажімо так, виборів про якихось, а і призначення, і боротьби з корупцією, і в тому числі соціально-економічного законодавства, які мають мати місце в державі. Але якщо говорити в цілому про Львів і про Львівську область і нашу виборчу ситуацію, то ви праві, в нас так само своя тиха стабільність. Вибори йдуть, в голосування іде, особливих проблем не фіксуємо, всі дільничні виборчі комісії працюють, всі окружні виборчі комісії так само працюють в належному порядку, незважаючи на те, що, як повідомляли ми зранку, були так само атаки на телефони, на телефонні лінії в зв'язку з окружними в окружних виборчих комісіях. Зараз кажуть, що подібні атаки нам не вдалося поки що перевірити, є на телефони в дільничних виборчих комісіях, але разом з тим ми повинні розуміти, що ми живемо в еру значно вищих технологій, і завадити працювати телефоном стаціонарним це не означає завадити працювати дільничним і окружним виборчим комісіям, тому що зв'язок можна провадити за мобільними телефонами, і він працює, і відповідний зв'язок між окружною і дільничними виборчими комісіями є налагоджений. Ми знаємо, що частина наших, найбільша частина скарг, які є,
На сьогоднішній день це все-таки скарги на списки виборців. Їх не так багато, як було, наприклад, в попередні роки, але вони є. Дуже багато людей, котрі звернулися про зміну місця голосування до дільничних виборчих комісій замість органу ведення, дільничні виборчі комісії десь або невчасно, або неякісно прореагували, зрештою це має встановлювати вже, якщо буде скарга виборця до суду про те, що його порушили конституційне право голосувати, тоді вже буде встановлено, хто винен в тому, чи дільнична виборча комісія, чи орган ведення не змінили вчасно адресу місця голосування. Друге, що ми маємо, це те, що приходили люди приходять голосувати, чи там вони собі думали, що можуть проголосувати, якщо в них є, наприклад, там договір оренди довготривалої у Львові, вони можуть прийти у Львові в день голосування і проголосувати. Для цього була законом передбачена спеціальна процедура, яка називається зміна місця голосування, яку треба було здійснити до 19 травня, звернувшись до органів ведення державного реєстру. Це на сьогоднішній день фактично головна наша проблема. А є виборці, які взагалі думали, що вибори загальнонаціональні, і якщо вибори це стосуються президента, то незалежно, де ти прописаний, в Яворівському районі чи у Львові, ти можеш голосувати, де захочеш, у Львівській області. Є і такі виборці, і відповідно, про що це свідчить? Що правова свідомість в нас ще достатньо низька, незважаючи на те, що політична свідомість в нас вже, звичайно, явно вища, ніж це було в попередні роки. Серед якихось поодиноких порушень, то там десь на якісь дільниці інформаційні, а плакати не висіли, а їх розвісила дільнична виборча комісія пізніше. Або, наприклад, там не було, десь була спроба видати, навіть не спроба, а було наполегливе прохання від жіночки проголосувати за пенсійним посвідченням замість паспорта. І поки жіночка старшого віку, і поки син бігав додому за паспортом, бо бюлетеня по пенсійному таки не дали, то пані там проводила час на виборчій дільниці і розважала дільничних виборчу комісію і офіційних спостерігачів. Так, але найбільше якихось таких особливих порушень спостерігачі комітету виборців не зафіксували. Напевно, вам відомо про конфлікт, який мав місце в 120-й окружній виборчій комісії з приводу там, де був задіяний представник органів Міністерства внутрішніх справ. От нібито він був випивший, хоча підтверджень поки що, знову ж таки, ми не маємо, як і перебігу подальшого цього конфлікту. Так само не знаємо, ще деталі будуть уточнюватися. В цілому голосування проходить спокійно, ніяких особливих системних порушень, принаймні спостерігачі КВО, не фіксують. Зараз слово Ользі Стрілюк, координатору кампанії спостереження за виборами у Львівській області громадянської мережі «Опора». Але я бачу в Луганську, до нас знову приєднався В'ячеслав Брагунець, член Луганської окружної виборчої комісії номер 106. І під час першого нашого ефіру, відео 105, пан Брагунець запропонував, що якби був другий тур, щоб члени окружних виборчих комісій з Луганської області були запропоновані як ініціатива громадськими організаціями Львівщини тим двом кандидатам президента, щоб їх включити тут, на іншій Україні, я не буду казати там на Західній, але в Львівській області, щоб вони попрацювали і бодай в такий спосіб долучилися до виборчої кампанії. Ну, правозахисна організація «Твоє право» підтримала це, казала, що це добра ідея. А матеріально-технічне забезпечення? Ну тут, певно, знову треба в нас як матеріально-технічне забезпечення, так просять смски надсилати. Взагалом ініціатива добра. Мені здається, що це би було взагалі позитивно, коли би люди приїхали з іншої частини України подивитися, власне, як відбуваються в нас вибори, і самі долучилися до її організації. Але, знову ж таки, я, будучи людиною прагматичною і реалісткою, не зовсім розумію, як можна реально в житті втілити цю ідею. Так? Тому що потрібно, щоб люди, по-перше, приїхали за декілька днів до виборів до міста Львова чи до інших районів, районних
центрів Львівської області, щоб вони принаймні теж спрацювалися з членами дільничних виборчих комісій, про що ми наголошували за кілька днів до виборів, що дуже важливо, щоб члени виборчої комісії розуміли, як вони працюють, з ким вони працюють, так? Ну і знову ж, їм треба десь проживати, їх треба десь харчувати. Ну, тобто це не все так просто, як здається. Так, ініціатива дуже класна, але наскільки вона реалізабельна? У 2004 році у нас, якщо ви пам'ятаєте, такі були масові міграції. Пам'ятаєте, другий так само був тур, коли окружні виборчі комісії від Януковича фактично були сформовані з людьми з Донецька. І дільничні виборчі комісії так само були сформовані з людьми з Донецької області. І тоді не було проблеми з помешканням, з Ну, їх тоді були гроші Януковича, які це все проблеми вирішували, та? І тоді була так само, я думаю, що проблема насправді з житлом не стала би тут, тому що, як ви правильно сказали, звернення до смс-ок, але тут просто звернення до людей, я думаю, знайшлося б купа людей, які погодилися б до себе прийняти тих людей, так, як в 2004 році. От, і коли ми тоді всі говорили про культурну революцію, якщо ви пам'ятаєте, в 2004 році ми казали, от, ми покажемо, що таке Західна Україна, і ефект був короткостроковий, бо на сьогодні ми мусимо знов тим самим людям, які приїжджали сюди, тоді до нас, в 2004-му, ми сьогодні знову доводимо, хто такі бандерівці, а хто такі не бандерівці. Вибач, Оля. Так. Окей. Ольга Стрілюк, продовжить про спостереження за виборами у Львові. Так, коли йшлося про львівське спокійне було, то так, мені здається, що воно не таке безтурботне, як би мало бути, так, як би могло бути, і як ми це теж спостерігали на попередніх виборах. Навіть йдучи по центру сюди, так, мені здалося, що сьогодні не неділя і зовсім не вибори. Все рівно відчувається в обличчях людей, не буду говорити страх, але якесь сум'яття. Очевидно, що вони теж цікавляться і дивляться, що відбувається на Сході, і всі переживають з приводу того, що відбувається і куди воно далі піде. Крім того, є оті маніпуляції. Перший тур, другий тур. Тобто теж розуміємо, що відповідальність перекладається на жителів, в тому числі Західної України, оскільки в нас є чи не найбільша явка виборців. Так? І це буде одним з аргументів для жителів, можливо, Сходу України, казати, що ми не вибирали того президента, ви його вибрали, тим більше, ну, не буду говорити, перший тур, чи буде два тури. З приводу порушень, так, погоджуюся з пані Оксаною, що в цьому році, певно, в наше спостереження найбільш спокійне, і в нашому офісі фактично є тишина, ніхто нам не дзвонить і не говорить про те, які є порушення. Разом з тим, про низьку правову обізнаність, так, членів дільничних виборчих комісій, в тому числі і так само виборців. Ми, я не знаю, хто був переді мною, казали про те, що дуже багато людей намагаються проголосувати, не маючи паспорта, і члени дільничних виборчих комісій, особливо в селах, не бачать в тому проблеми. Тобто люди приходять і один одного всі знають, так, всі тутешні, це таке наше Галицьке, і видають паспорти, видають бюлетені. І на... Значить, наша ця новина була розтиражована засобами масової інформації, дільнична комісія про це дізналася, виникли в неї проблеми з окружною комісією, потім з центральною виборчою комісією, дійшло до прокуратури. І зараз, значить, мала приїхати прокуратура і засвідчити те, що дійсно були такі факти. Ну, на нашу спостерігачку вчинився тиск, вона бідна дзвонить до нас, давайте будемо спростовувати інформацію, тому що мені тут говорять, ті люди мали паспорти, але в кишенях, Ну, тобто, такий абсурд. З іншого боку, я зрозуміла, скільки людей в нашій Західній Україні користуються виключно закордонними паспортами і не використовує наших національних паспортів. Ну, не секрет, так? Дуже багато людей живуть з того, що їздять на заробітки в Польщу або працюють, як це, човники, так? Дуже багато приходять на дільничні виборчі комісії з закордонними паспортами. І... Слава Богу, у Львові немає таких випадків, що їм видають бюлетень і дають право голосувати. Тим не менше, у селах трапляється дуже різне. І, можливо, про явку виборців, так? Тобто, десь говорять наші спостерігачі,
в межах 60% на 4-5 годину потік виборців набагато зменшився, ніж було зранку. Очікуємо так само, що він збільшиться до після 6-7 години, але очевидно, що це буде інша категорія, це буде переважно молодь іти голосувати, але не люди похилого віку. Ну, але загалом так, без таких ексцесів чи величезних проблем. Так, я собі просто уявляю, як слухаю Донецьку, я хочу, щоб Донець брав участь у нашому діалозі, так? Донець, Луганську, пробачте, перед цим був Донець. Отже, в Луганську, коли слухають про ці цифри явки, відвідуваності, ці порушення, думають, нам би ваші проблеми. Я хочу запитати луганців, скажіть, будь ласка, запитання до всіх, що треба зробити центральній владі, владі в Києві, владі всіх гілок, для того, щоб обраний Україною президент, чи то в першому, чи то в другому турі, був повністю визнаний у Луганській області, незалежно від того, скільки, коли і як проголосували виборці Луганщини. Ви чули запитання? Я ставлю запитання, що треба зробити центральній владі українській у Києві, владі всіх гілок, для того, щоб обраний президент України в першому чи другому турі був згодом цілком визнаний у Луганській області, незалежно від того, скільки виборців Луганщини проголосував. Я думаю, если позволите, я скажу пару слов. Я уверен, что избранный президент Украины, он будет легитимен, в том числе и в Луганской области, лишь тогда, когда его деятельность будет направлена на улучшение экономической жизни, на улучшение социальных стандартов, на улучшение демократических, на реализации демократических стандартов устройства политической жизни. Если все это будет происходить, то сомнений нет, что даже если выборы непосредственно избирателей Луганской области далеко не все примут участие в голосовании, то данный президент все равно будет легитимен и он будет признан. Другое дело, мы должны быть сейчас реалистами и понимать, что уже сегодня выборы не состоялись в большинстве Луганской области. И, конечно же, обязательно будут в дальнейшем говорить и манипулировать этим, говорить о том, что Донбасс не выбирал президента Украины. Но надо говорить еще о другом, о том, что ему не дали выбрать, о том, кто ему не дал возможности проголосовать и выявить на выборах президента Украины, почему это произошло. И надо говорить о том, чтобы дальше сделать возможность, к примеру, к второму туру все-таки организовать, если он будет, конечно, что организовать, избирать избирательную кампанию и возможность, чтобы жители Луганской области смогли все-таки проголосовать. Поэтому, если говорить о легитимности и признании жителями Луганской области, то я уверен, что будущий президент Украины, он будет легитимен, если его курс, политический курс, будет направлен на развитие, на равноценное развитие всех регионов, в том числе и развитие Донбасса. Спасибо. Ваші колеги що з цього приводу скажуть? Дар'я Левчук, В'ячеслав Брагунець. В принципі, я можу сказати, що я підтримую слова Олексія, оскільки жителі Луганська, вони хотіли голосувати, їм не дали можливість. Буде ли признан, я думаю, що все-таки он будет признан и населением Луганска, и Луганской области. Поскольку, я повторюсь, да, как сказал Алексей, мы все знаем, что люди хотели голосовать, им просто не дали этого сделать. Поэтому мы будем надеяться, что новоизбранный президент, он сделает все и предпринят все усилия для того, чтобы нормализировать и стабилизировать ситуацию в Луганске как социальную, так и экономическую, так и общественно-политическую ситуацию в стране. Поэтому я надеюсь, да, мое мнение, что все-таки население Луганска нам поддержит нового президента, поскольку мы верим в то, что наша страна будет развиваться, мы будем все вместе единой, неделимой страной. Спасибо. Дякую вам. В'ячеслав Брагунець. Ми раді вас знову бачити і чути. Так, да, а я дуже радий вас бачити, слухатися.
Мальчиши плохиши, они живут свой век. Президент у нас будет легитимный. Наше дело право, победа будет за нами. Что я могу сказать? Все будет хорошо. Я могу дать, я даю предсказания, знаете, я давал когда-то этот. Осьминог, Пауль, я вам дам предсказания. И Луганск – это Украина, друзья мои. Луганск – это Украина. Была и останется Украиной. По тому вопросу, нас дело в том, что мы просимся в Луганскую, во Львовскую область приехать на второй тур, если такого будет. Нас будет очень мало, друзья мои. Вот, Ольга, Оксана. И нас будет единица. Дело в том, что я обзвонил многих, и все согласны ехать. Так. Дуже погано. Ну, ми будемо сподіватися, що якщо другий тур буде, то він відбудеться і у вас так само, як і в нас, дай Боже. А якщо його не буде, то в кожному разі ми тоді маємо надію виключно на громадськість і нового президента, який буде робити все для того, щоб зберегти цілісну Україну. Зараз час запитань для журналістів. Будь ласка, ставте запитання до учасників відеомосту «Луганськ-Львів». Вмикайте мікрофони. Нагадаю, у Луганську у нас Дар'я Левчук, голова Луганської громадської організації «Ліга жінок-виборців», Олексій Кормілецький, голова громадянської мережі «Опора» в Луганській області, Сергій Сакадинський, голова Луганського медіаклубу. Прошу ставити запитання. Можна я? Так, прошу. Ви постійно повторюєте, що вибори у вас вже відбулися, так? Тобто на даний момент вже... Не відбулися. Ні, ну тобто відбулися. Навіть на тих дільницях, яких були. Чи взагалі не відбулися? Ну, тобто яким чином? Чи ви відбулися це як політична така оцінка? В Луганську не відбулися. А в тих двох округах, тобто вони далі продовжуються все ж таки, вибори. Люди йдуть на дільниці? Так, Олексій Кормілецький. Ми вас спочатку зрозуміли так, що в Луганську вибори зовсім не відбулися, і в двох округах вибори відбуваються. Ну, я прокоментирую зараз, В'ячеслав. По моїм сведениям, по сведениям моїх істочників, по состоянию на 16 часов явка дуже низька, по ряду обстоятельств, самі розумієте. Люди запугані, активність дуже мала, плохо йдуть. В Старобельске стріляли. Звонок был моего председателя окружной комиссии, который находится сейчас там. Стреляют на Вайдаре. Так что об остальных инцидентах, как мне было сказано, узнаете из средств массовой информации. Пока все. Ну, я прокомментирую. Когда я говорил о том, что выборы в Луганской области состоялись, а я действительно уверен, что не состоялись, я говорю о том, что выборы в Луганской области состоялись так же, как в Донецкой области, как в Львовской области, как в Киевской области. Потому что мы единая страна, и мы провели выборы там, где это было возможно сделать, и где нам это, где были технические условия, где было безопасно это провести. И избранный президент Украины, он будет представлять всю Украину. Поэтому говорить, я сторонник того, утверждать, что выборы состоялись везде, и в Луганской области, и в Львовской, и в Харьковской области. И это очень важно. Да, к сожалению, на территории Луганской области не дали провести везде выборы. Да, к сожалению, на значительной территории выборы не прошли, как они должны были пройти. И большому количеству избирателей не дали возможность проголосовать. И это проблема. Но в любом случае сделали все возможное для того, чтобы выборы организовать, и выборы в Луганской области состоялись. Да? Дякуємо. Я имела в виду именно это, когда говорил об этом. Дякуємо. На цьому роз'ясненні ми чисто за часовою вимогою змушені ставити крапку. Це було друге включення відеомосту «Львів-Луганськ» на тему «Україна вибирає президента». І будемо сподіватися, що ми з вами продовжимо цей діалог за кращих часів для всіх і для нашої держави в цілому. Дякуємо Луганську. Дякуємо. На цьому ми закінчуємо нашу трансляцію і наступне включення о 19-й годині.